Три дні лютого 2014 року увійшли в історію нашої держави України як найзапекліше протистояння за час Революції Гідності. 18-21 лютого стали найкривавішими. Саме в ці дні на головній площі країни загинула велика частина Небесної Сотні. Сьогодні, коли після Євромайдану минуло 3 роки, винні в смерті понад 100 осіб так і не названі. Хтось влаштовує пам'ятні збори, хтось вічі, а хтось хоче зібрати третій Майдан. Тож поговоримо про те, що було на Майдані, що є та що буде, з Русланом Бортніком, політичним аналітиком, директором Українського інституту аналізу політики та менеджменту. Мене звати Андрій Плохотнюк, і це «Відкрита студія». Доброго дня, пане Руслан. Вітаю вас. Отож, бо 3 роки минуло після Майдану, але винних у загибелі понад 100 осіб досі не притягнуто до відповідальності, не знайдено, офіційно не оголошено. Хто має за це відповідати? Колишня чи, може, нинішня влада? Звичайно, за ситуацію в Україні завжди відповідає влада. І за 3 роки дійсно могли б бути і мали бути набагато кращі результати. Тому вся відповідальність лежить на владі. Я більше того, я вважаю, що сьогодні є певний політичний блок для ефективного розслідування справ Майдану. Таке відчуття, що, можливо, дехто з цієї влади причетний до цих подій. Або в рамках розслідування подій Майдану може скритися якісь факти там таємних перемовин, бізнес-стосунків, всього іншого, влади з нинішньою владою. І тому що сьогодні це розслідування блокується. Я переконаний, що ефективного розслідування ми дочекаємося лише тоді, коли буде змінена влада, як в справі з Гонгадзе. Лише в наступному політичному циклі, коли до влади прийдуть люди, які не пов'язані з сьогоднішніми подіями, вони хоча б зможуть встановити хоча б часткову справедливість, ну, покарати хоча б виконавців, якщо не замовників. Пане Руслан, ну даруйте за досить таке дитяче запитання, але як розірвати оце от коло? В нас постійно інформація може з'явитися тільки тоді, коли, відповідно, ті, хто винний цьому, вже відійшов від справ. Ну, загалом, по справам Майдану, у нас двічі на рік, ми згадуємо це. Двічі на рік проводиться слідство, таке враження. В листопаді, коли початок Майдану, і зараз, коли в нас роковини розстрілів. Тобто, потім рік тиші, за великим рахунком. Розірвати це політично, це коло порочне можливо лише більш підвищенням швидкості зміни політичних еліт. Ми за великим рахунком і не розраховували на цю владу дуже сильно. Ми думали, що вона перехідна. От вона свою перехідну роль виконала вже сьогодні. Вона своє відпрацювала. Очевидно, що потрібні дострокові парламентські вибори. Очевидно, що потрібне звернення до народу, можливо, в якихось питаннях, елементи референдумів, найбільш гострих питань, Мінські угоди, гуманітарна політика, все інше. І тоді лише таким чином вдасться подолати оцю прірву, яка є сьогодні. 80% недовіри до влади, яку сьогодні демонструє суспільство, незалежно від будь-якого органу влади. Будь-який орган влади сьогодні має 80% і більше недовіри. Ну, я думаю, що у влади своя думка стосовно цього. Не думаю, що вони з вами погодяться стосовно проміжної влади, проміжного певного етапу, але менше з тим, що робити в цій ситуації, зокрема, тоді давайте звернемося на анонсований у засобах масової інформації на 20 лютого новий рух «Наждак» оголосив початок третього Майдану. Я процитую, ну, разом з революційною правими силами. Отже, беріть зареєстровану зброю з собою на акцію, а не зареєстровану тримайте неподалік. Не бійтеся, ми переможемо, закликає зі сторінки в соцмережах лідер «Наждак» Микола Дульський. Як ви особисто ставитеся до таких от подібних заяв, що стосуються насамперед зброї, а потім і Майдану? Я вважаю, що всі громадянські акції мають проходити мирно, без зброї, відповідно до Конституції України. Ті люди, які закликають прийти зброю, вони мають усвідомлювати, що вони порушують закон, і вони несуть всю відповідальність за те, що трапиться в такому разі, якщо щось трапиться. Але, знаєте, в мене журналісти останніми днями просять контакти оцього Дульського, просять контакти Наждака, я їх не маю. Але журналісти не можуть вийти навіть на зв'язок з цими людьми. І тому, на мою думку, тут є якийсь елемент, що не менше інформаційної провокації. Тобто, тому тут треба дуже уважно підходити до таких заяв, тому що такі заяви з одного боку, вони якби можуть бути елементом прояву певної радикальної політичної свідомості, а з іншого боку, це може бути і гра влади. Тому що ми чудово розуміємо, що якщо прийде якісь кілька нездорових людей зі зброєю і влаштують якісь провокації, це надасть владі інструменти в руки для завинчування гайок. Для завинчування гайок, для переслідування
легальних політичних опозиційних поглядів, для переслідування чесних, незалежних медіа. І тому цього не хотілося б. Це не в інтересах насправді ні суспільства, ні опозиції, нікого. Це от може бути такий, або це такий певний інформаційний поки що екстремізм, і ми до цього маємо дуже прохолодно ставитись. Разом з тим, люди безумовно мають право вийти на мирні заходи протесту. Вони мають право прийти і сказати владі, чим вони не задоволені. Вони мають право сьогодні, через 3 роки після Майдану, запитувати вже звіт, вже планами на майбутнє, побажаннями, якимись обіцянками, вже влада не може відкараскатись. Сьогодні вже маємо право запитувати звіт. Але з іншого боку, ми не кажемо про зброю, дійсно тут досить ґрунтовна і зрозуміла думка у невідповідності подібних заяв і таких заходів. Але, що стосується самого Майдану як такого, будемо казати, що наша система, вона, на жаль, недолуга, вона, на жаль, має стільки прошарків, стільки якихось ходів, аби обійти її ж саму. Давайте правильно це назвати. Є таке поняття кролічі нори. Тобто, а це тут, що ми говоримо про кресіні нори, які в системі можливо, влади. Так, да. Можливо, і так, але менше з тим. Я кажу про те, що на сьогоднішній день, як на мене, чи погоджуєтесь, якщо так, то, будь ласка, доповніть. Фактично, у людей іншого вибору, ніж прийти на Майдан і висловити свою позицію, своє розуміння ситуації, немає. Чи правда, чи згодні ви з цим? На жаль, так. Влада створила ситуацію, при якій вона не погоджується на дострокові вибори, при якій вона не консультується з людьми по багатьом напрямкам. Взагалі, діалог між суспільством і владою втрачено. Давайте візьмемо тарифи, давайте візьмемо корупційні скандали. Діалогу немає. Влада замикається, ізолюється. І дійсно, в такій ситуації єдиний спосіб відновлення демократії – це вулична демократія виникає. Але, я противник такого підходу. Але от наскільки це відповідає закону, ми з вами поговоримо буквально за кілька секунд. Залишаю з нами. Отож, бо ми з вами дійшли до думки, що начебто іншого виходу немає, але давайте з іншого боку поговоримо про це. А чим і до чого може призвести цей Майдан і які можуть бути його наслідки? Безумовно, Майдан, якщо це буде Майдан навіть зразка 2014 року, а я думаю, що новий Майдан був би ще більш швидший, радикальніший і кривавіший, швидше за все. Тобто він, це є дестабілізуючим фактором для державного управління. Чекайте, пане Руслане, отже, ми розпочали з того, що ми сказали, що зброю не можна. І це нормально, ми погодилися. Ми зараз кажемо про мирний Майдан. Ви одразу почали, що, в принципі, він неможливий. Він одразу перейде у фазу активну, агресивну, так? 3 місяці народних протестів вже неможливі сьогодні. Угу. Через три тижні, через тиждень люди будуть братися за зброю. Якщо вони будуть бачити, що їх права порушують, якщо вони будуть бачити, що влада ескалює ситуацію, і, умовно кажучи, навпаки намагається якимось силовим способом придушити цей народний протест. Зброї, маса, людей, які вміють і вже мають, не мають цього психологічного бар'єру для застосування зброї, що було раніше, маса в суспільстві, настільки 300 тисяч учасників АТО. Офіційних сьогодні. І тому це дуже швидко перейде в гостру фазу, таку в кращому разі бійок масових, так і з, а ще більш вірогідніше застосування вогнепальної зброї. Ми з вами, здається, зайшли в глухий кут. Да, насправді влада запихнула в глухий кут. Тому що для того, щоб уникнути цих ситуацій, потрібні трансформації влади. Потрібні, знову ж таки, вибори, потрібні референдуми, потрібен діалог з суспільством. Влада сама дестабілізує ситуацію, тому що оцей котел кипить, 80-80% недовіри до влади. Тобто вкрай низькі рейтинги влади, відсутня парламентська коаліція як така. Оцей котел, який кипить, влада його не дозволяє використати для того, щоб паровоз їхав вперед, щоб суспільство рухалося вперед. Вона просто закриває ще нові дірки, які в ньому виникають. І він може вибухнути. Я противник взагалі... там, скажімо так, народного втручання в політику. Я вважаю, що, в принципі, одна людина розумна, дві людини розумні, а 10 людей – це вже натовп, який рівень інтелекту якого низький. І стримати, тобто, який практично неможливо. Яким легко маніпулювати, на жаль. І цей натовп, він генерує переважно емоції і інстинкти, а не якісь такі виважені думки. І генерує, в принципі, будь-які агресивні вчинки, які абсолютно прості і зрозумілі. Але влада грає, на жаль, цю гру. Вона руйнує елементи нормального демократичного функціонування. І, відповідно, люди постійно, поступово знову скачуть до ситуації Майдану. Сьогодні, умовно кажучи, протестний потенціал 3-4 рази вищий, ніж він був у 2014 році, коли Януковича повалили. Сьогодні рейтинги нинішнього президента, нинішньої коаліції в 2-3 рази нижчі, ніж коли вони були в лютому 2014 році, коли звалили Януковича.
Як ви прокоментуєте сутички 19 лютого безпосередньо? Йдеться про Соболєва, про Семенченка? Як демоверсію Майдану, умовно кажучи. Тобто, як намагання створити певний емоційний фон для якраз подій 20 лютого, 22 лютого, можливо. Mm-hmm. Тобто, в якійсь мірі, мені здається, це не вдалося. Тобто, побиття студентів на Майдані відтворити в такій новій формі, що могло б стати таким детонатором для подальших подій, не вдалося. Були сутички, але не були такі масові, не мають такого ефекту для суспільства. Але все ж таки емоційний фон збурили, і я думаю, що ці сутички приведуть до того, що 20 і 22 лютого більше буде людей на вулицях, ніж якби цих суточок не було. Як ви прокоментуєте наступну інформацію? Це, знову ж таки, привіт, ну такий, даруйте в лапках, по відношенню до влади, що стосується заяв Дульського, або ні. Менше з тим. Президент України Петро Порошенко напередодні мирних акцій протесту ніби віддав наказ вести війська до Києва, дозволити їм відкривати вогонь по радикалам у разі спроби початку нового Майдану. От саме такі дані в своєму блозі опублікував прес-секретар правого сектора. Тут же начебто на владу ми не можемо переадресувати. Наскільки об'єктивними можуть бути оці заяви? Складно сказати, але влада має право на застосування сили стосовно мітингуючих, якщо вони виходять поза рамки порядку. Це ми маємо розуміти, хоча це складно зрозуміти після Майдану. Але і навіть тоді значне застосування, часто застосування сили було законним. Це треба теж усвідомлювати. Але я не поки що в цю інформацію не вірю, більше схоже це на намагання розхитати ситуацію, інформаційно розхитати ситуацію. Можливо... Пане Руслан, давайте от на цьому зупинимося. Тобто, з одного боку, розхитати ситуацію, ну, знову ж таки, в цьому десь має сенс і зацікавлена сама влада для того, щоб закрутити, як то кажуть... Можливо. Певним, да, на влада грає в айкідо, вона з кожної ситуації намагається отримати користь. І в тому ж варіанті опозиція теж зацікавлена в тому, щоб розхитати ситуацію. Ми отримуємо в даному випадку, даруйте за тавтологію, таку ситуацію, коли і ті, і інші зацікавлені в певному її розхитуванні. Розумієте, справа в тому, що влада розуміє, що навіть якщо не буде декоративних виступів, то велика вірогідність того, що замість тих декоративних виступів прийдуть реальні виступи. Угу. Багато з тих соціальних виступів, політичних протестів, які ми бачимо, вони організовані владою. Вони організовані для того, щоб займати місце можливих справжніх протестів, щоб імітувати таку політичну діяльність. В цьому головна відмінність. Скажімо так, якщо я вас правильно розумів, то позиція влади – це імітація протестних акцій. Опозиція – це зробити їх справжніми, зробити їх загально суспільними, і зробити їх справжніми. Але всі хитають, дійсно, це ви праві. Останнім часом наше суспільство, от як на мене, стало і стає дедалі радикальніше. На ваш погляд, це необхідний процес, який треба пройти? Чи це все ж таки, знаєте, якийсь ухил в абсолютно інший бік? Я вважаю, що це сценарій руйнування України. Тобто він запускається, інтенсифікується, тому що не працюють державні механізми належним чином. Якщо людина не може захиститися від злочинця, то вона бере зброю і сама розправляється. Якщо вона не може досягти ефективної державної політики на Сході, вона бере, блокує, там ще небудь творить, хоча плоти проти блокувань. Тобто, але це наслідок браку державної політики. От коли пустота з'являється на місці державної політики і ефективного виконання державою своїх функцій, туди її заповнюють одразу радикали. Але це шлях до руйнування країни. Якщо ми ним пройдемо, ми дискредитуємо себе ззовні, і ми станемо дійсно цією failed state, про яку намагається говорити постійно Росія нашим західним партнерам. От про радикалізм і його наслідки ми зараз з вами обов'язково поговоримо буквально за кілька секунд. Це відкрита студія, і залишайтесь з нами надалі. За словами начальника апарату голови СБУ Олександра Ткачука, у підготовці 8 з 18 запланованих заходів у цей час спецслужби фіксують ознаки можливого використання найнасильницьких заходів, сценаріїв в будь-якому разі. При цьому нібито 8 з них, даруйте, з 8 3, нібито йдуть під патронатом, безпосереднім керівництвом з боку нашого північного сусіда. І от що стосується радикалізації подальшого нашого суспільства, тих подій, що тут відбувається, я хотів би, щоб ви торкнулися того можливого сценарію, коли при
можливості загострення ситуації, ми можемо зіткнутися з новим, даруйте за порівняння Донбасом, чи Луганськом, чи Кримом. Я в цьому ж більш ширшому сенсі. Це оці заяви, звичайно, спецслужби знають більше, але хотілося б, щоб вони не використовували ці знання в політичному маніпулюванні, щоб вони забезпечили можливість людям провести свої мирні громадянські акції, тому що ці заяви мені дуже нагадують, пам'ятаєте, як там печеньки Нуланд, тобто звинувачення США в організації Майдану і західних всіх партнерів. Та сама історія, тільки тепер Росія. На ваш погляд, не випадково, що ці заяви от саме зараз? Це намагання дискредитувати саму акцію протесту, замість того, щоб забезпечити порядок. От піймайте людей зі зброєю і покарайте їх. Піймайте провокаторів, покарайте, доведіть їхні зв'язки. Не займайтеся голослівними звинуваченнями, дискредитуючи себе як спецслужбу. Тобто, а доведіть їхні зв'язки і покажіть нам. Але все ж таки, я хотів би, щоб ви відповіли на це запитання. Ви розумієте, тому що в будь-якому разі влада, говорячи про те, що будь-яка ескалація конфлікту всередині нашої держави може призвести до просто фатальних наслідків, що стосується України в цілому. І в принципі, якщо так кажуть, бути... дочепитися, не дочепитися, це може так трапитися? Так може трапитися. Якщо у нас буде, знову ж таки, силове і незаконне повалення влади, не саме Майдан, а саме повалення влади, то дуже висока вірогідність, що від центрової тенденції почнуться посилитися не лише на Сході, там дуже багато, де вони можуть бути, але й на Заході. Ми бачимо ситуацію по Закарпатті, ми бачимо ситуацію по Буковині. Такий ризик, він дуже істотний, але сама влада робить дуже багато для того, щоб цей ризик існував, на жаль. І вона, і нас не можна, вона намагається взяти суспільство в заложники, заручники, сказати, ви не протестуйте проти корумпованої абсолютно влади, не протестуйте проти людей, які піднімають тарифи, тому що зникне країна. Може, нам просто владу треба змінити? Ви не висловлюєте своє невдоволення того, що буде погано, ще гірше, ми втратимо свою державу. Так, а ми втратимо свої прибутки, які ми маємо в цій державі. Так же ж не можна. Ну тоді даруйте, у мене тоді дуже просте запитання. Що робити? Ніхто дуже просто вимагати в референдумі, вимагати дострокових парламентських виборів. Таким чином ми відновимо зв'язок між владою і суспільством, піднімемо легітимність влади і збережемо цілісність нашої країни. Будемо відновлювати демократичний лад нашої країни. У нас багато говорили про властивий українцям, знаєте, такий синдром меншого брата. Ну, на жаль, який нам нав'язали за багато десятиліть, а можливо навіть історіч, якщо рахувати історію в більш глибокому аспекті, що стосується наших взаємин із північним сусідом. Як ви думаєте, можемо ми на сьогодні сказати, що українці в основному, в переважній своїй більшості, його позбулися? Чи це все ж таки ще цілий етап попереду? І яким він має бути? І що потрібно для того, щоб ми про це вже не згадували? Я думаю, що ми вже його позбулися. У нас є інший серйозний комплекс. У нас є комплекс такої меншовартості стосовно влади. Ми трішки відчужені стосовно до держави завжди. От ми звикли, що держава чужа. От так історично склалося. Тобто, і ми відчужені до неї. Ми в кращому разі голосуємо чи повалимо владу, а потім не керуємо, не входимо в управління. І всім українцям я раджу, не може 40% входити голосувати, має входити 80% в нинішніх умовах, щонайменше. І хворі, і нездорові, і ненароджені, всі мають ходити голосувати. 97 не буде, як нібито за Крим, а Але 128 голосували, ви знаєте. Так, але 80 може, раз. І ми маємо всі долучитися до державного управління. Ми маємо йти служити в поліцію, ми маємо йти служити в органи державної влади, ми маємо йти служити до війська. Ми маємо всі стати частиною цієї влади. Інакше вона завжди до нас буде чужа. Іначе буде ця група людей, які просто нас грабує, відверто кажучи, використовуючи свої інструменти владні. Я думаю, що ви, іншими словами, даруйте, я собі підведу таку рисочку під вашим коментарем, що нам потрібно українцям позбутися однієї влади. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Так, саме так. Тобто нас це не обходить. Це в будь-якому разі, безумовно, разом з нами ця проблема. Матики не стоїть осторонь. Рано чи пізно, безумовно, війна закінчиться. Але, на вашу думку, як політолога, як потрібно вибудовувати, іншими словами, вирішувати проблему, а вона буде, як поєднати те, що було розрізане. І, мабуть, про це треба думати вже сьогодні, а не тоді, коли ми з цим зіткнемося вже вочевидь. Я вважаю, що сама демократична форма управління дає нам вирішення цих завдань. Якщо будуть поважатися права людини, тобто в усіх, і в Донецьку, і у Львові,
проблеми не буде. Якщо всі будуть відштовхувати від прав людини, все це можна буде ефективно оскаржувати в судовій системі, чесній судовій системі, хоча б відносно чесній судовій системі, то цих проблем не буде. Я все-таки прихильник компромісів. Якщо ми визнали, що немає військового рішення цього конфлікту, ми маємо шукати політичні компромісні рішення. Тому що війна – це те, що взяло нас в заручники, це те, що не дозволяє нам рухатись нікуди вперед. А ця війна може тривати десятками років. Дякую вам за коментар. Ну що ж, друзі, я думаю, що підсумок дуже простий. Не стоїмо осторонь і беремо участь у всьому тому, що відбувається в нашій країні. Більше того, не чекаємо, що хтось нам допоможе. Робимо ці кроки, в кожному випадку вони є зрозумілі. Найперше, тільки ми самі. Мене звати Андрій Плохотнюк, і це «Відкрита студія».